22 загиблих, 59 поранених. Унаслідок теракту у центрі Манчестера українці не постраждали. Вибух прогримів на стадіоні Манчестер Арена після концерту співачки Аріани Гранде. Відповідальність за себе на себе взяли терористи Ісламської держави. Остання інформація на тепер. Далі в сюжеті. Сотні людей у паніці покидають найбільший стадіон Європи – Манчестер-арену. Одразу, щойно співачка Аріана Гранде завершила там свій концерт, публіка почула вибух. Ми саме виходили, коли пролунав вибух, і я кажу, нам треба бігти. Ми вибігли з дверей і не зупинялися аж до самого готелю. І все, що я чула, крики та плач. Усі кидалися хто куди. Просто божевілля. Поліція графства Великий Манчестер повідомила, вибух пролунав у фойє стадіону. Відразу запідозрили, що це теракт. Ми співчуваємо родинам загиблих і тих, хто постраждав, та робимо все можливе, щоб підтримати їх. Ми розглядаємо це як терористичний акт, допоки не стане відома якась додаткова інформація. Пізніше підтвердили, напад таки здійснив смертник, який запустив вибухівку. Район оточили, жителі попросили не наближатися до стадіону. Вокзал «Вікторія», який розташований поблизу арени, закрили. Пасажирів евакуювали. Сотні людей у соціальних мережах пропонують притулок тим, хто не зміг поїхати з міста. А також закликають здати кров для постраждалих. Не могла навіть уявити, що хтось зробив таку жахливу річ, заклав бомбу. Спочатку я подумала, що стався просто нещасний випадок, наприклад, колонка вибухнула. Але, на жаль, ні. Я дуже співчуваю всім, хто постраждав. Це жахливі новини. Співчуття родинам жертв уже висловила прем'єр-міністр Британії Тереза Мей, мер Манчестера Енді Бернем, а також співачка Аріана Гранде. Вона під час теракту не постраждала. Поліція розпочала розслідування і просить очевидців надати будь-яку інформацію, що може стати у пригоді. Олена Абрамович, Вікторія Кушмарук, новини телеканал «Інтер».